Мої вітання, з вами Василь Звірєв, її програма «Життєві історії». Видатний російський театральний режисер Костянтин Станіславський говорив, справжній актор має навчитися складне робити звичним, звичне – легким, а легке – прекрасним. Сьогодні у програмі людина, яка, мені здається, чудово навчилася робити все перелічене вище. Народний артист України, актор і співак Анатолій Гнатюк. Кажучи метафорично, якщо вистава – це авто, то Анатолій Гнатюк – це міцний двигун, який в це авто треба всунути, і тоді це авто поїде. Поїде далеко і з великим успіхом. Толю, ти народився у регіоні, про який свого часу Леся Українка написала «Красо України, Подолля». Старокостянтинівський район, село Недрівка. Я завжди, коли мені сумно, ось, або коли треба набратись позитивної енергії, знаєш, то я от згадую своє дитинство, своє рідне село. З кого тоді складалася твоя родина? Тато, мама, брат. Мама – вчителька початкових класів, батько за професією – агроном. Ходив в школу, дуже хотів навчатися в музичній школі. Ми вже переїхали в інше село, і 30 кілометрів треба було їздити у Хмельницький, місто Хмельницький, музичну школу. 12 карбованців, страшні гроші треба було платити в місяць, і зарплата невисока була у батьків, але не виділили цю суму, щоб син навчався музики. І так я навчився грати на баяні, закінчив музичну школу. Часто від акторів можна почути, я про акторство мріяв з самого дитинства. Мені здається, що деякі актори просто кривдять, вони хочуть таку красиву історію. От ти в дитинстві мріяв ким бути? В дитинстві я мріяв бути, як усі ми, космонавтом. Я навіть в свої мрії доходив до того, що я репетірував, як я буду катапультуватися, значить, що я робив. Я солдатським ременем прив'язував дві подушки, одну спереду, другу ззаду, це як парашути були. Залазив на цей, на телевізор, от, із телевізора скакав на підлогу. От десь у 9 класі, коли я пішов у драматичний гурток, і мене зачепило те, що я подумав, щоб захотілося мені стати актором. У 10 класі ця мрія більш оформилася. Я вже точно знав, що я по закінченні школи я буду поступати до театрального інституту. Як в родині сприйняли твоє бажання? Мама завжди хотіла, щоб я був головою колгоспу. Це була її мрія. Вона чомусь вирішила, якщо я буду головою колгоспу, то в селі буде порядок, чоловіки не будуть пити самогон, і буде мир і злагода, і настане рай. Мрії мами не здійснилися, ось, але вона не переживає. Справа в тому, що мої батьки дуже мудрі, і вони розуміли, що якщо дитина буде займатися тим, про що вона мріє, то дитина буде щаслива. А що вони хочуть для своїх дітей? Звичайно, щастя. Яка була реакція родини, коли ти все ж таки вже відбувся як актор? Батько дуже радів. Батько, коли бачив мене по телебаченню, якщо я там в кіно знімався, або вистави транслювалися, або як співака, дуже радів. А мама, і я за це їй дякую, вона завжди критично ставилася. Вона могла поставити якісь зауваження. Я прислухався і зараз прислухаюсь, тому що в неї ідеальний смак від природи. І музичний смак хороший. І тому такими загальними зусиллями, а потім ще моя дружина долучилася до критики чоловіка. І так загальними зусиллями якось вони мене так підштовхували по життю моєму професійному. І викарбовували твою майстерність. Так. Наблюдал, как моя дочь вышла замуж за какого-то шкварца. Ваше високо благородіє! А чи ви нічого не знаєте? У того шпака, що співав під темницею гетьмана, було два сина, два! Від одного шпака пішов рід шпаків, як от ви є, а другий шпак пішов у маскарек!
як одна птиця, діти будуть канарейками. Ну, Шельменка, ну, Шельменка, тебе послухай, то ти наговориш. Ну, як хочете, я б цим бумагу списав і можу заприсягнутися завтра. Ну, Шельменка, ну, з тебе буде хороший управляючий. Завжди хотів працювати в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. З першого курсу театрального інституту. І на четвертому курсі, це дипломна вже робота була, вистава «Купальські бувалиці», де я зіграв головну роль, роль Тиміша. Режисер цієї вистави, Валентина Івана Зимня, запросила Ігора Афанасьєва, який в той час працював режисером черговим в театрі імені Івана Франка. Він, в свою чергу, запросив на свою виставу художнього керівника Сергія Данченка і директора Гнатенка. Вони прийшли на виставу. Їм, до речі, були потрібні для поповнення складу акторського талановиті дівчата. Але коли вони прийшли подивитися на дівчат, вони побачили і мене. І вже, так, знаєте, прицепом і мене взяли. Той самий Ігор Афанасьєв зразу ж мене ввів в виставу «Конотопська відьма», я там зіграв роль кума. Як зараз пам'ятаю, дуже хвилювався, тому що треба було співати. А диригент Гданський Володимир Іванович, я кажу, я так боюся, не бійся, я тобі махну рукою, вступиш. Ось він так махнув, і я вступив в партію, заспівав, зіграв, і так відбувся мій дебют на сцені театру Івана Франка. Тобі довелось попрацювати дійсно з легендарним Данченком, з людиною, яка була постаттю, ну, всерадянського масштабу. Коли прийшов Сергій Володимирович Данченко в театр імені Івана Франка, як головний режисер, як художній керівник, він зразу почав ставити вистави світового рівня. От. І люди потягнулися, глядач потягнувся в театр. Крім того, що він був великим режисером і майстром своєї справи, він був дуже мудрою, розумною, спокійною людиною. Ті, хто приходили до нього з плітками про інших людей, от, та інформація там в кабінеті і помирала. От, він ніколи не дозволяв собі там різкого слова або когось образити. Він кожному артисту давав не один, а декілька шансів відбутися в професії. Він міг навіть вийти на сцену і показати, як треба грати. Як зараз пам'ятаю, щодо «За двома зайцями», я заходжу, обсада, хто на якій ролі «За двома зайцями», і я не призначений на роль Голохваст. Я десь там внизу на маленький епізодик. Підходить мій хороший друг, колега, прекрасна актриса, чарівна жінка Людмила Смородіна. І я їй кажу, ой, я так надіявся, я сподівався, я би хотів би. Вона каже, ну якщо хочеш, іди і подавай творчу заявку. І я тут же піднімаюся на другий поверх, в кабінет постукав, схвильований, зайшов і кажу, Сергій Володимирович, чи можу я подати заявку? І я, як зараз пам'ятаю ці примружені очі, я, напевне, дуже хотів зіграти цю роль. Я, напевне, дуже хвилювався. Напевне, щось в мені, було таке схвильоване, що він, я в його очах прочитав, йому приємно було бачити артиста, який хоче грати в його виставі і хоче, дуже хоче грати, зіграти цей персонаж. Він мене на сцену не випустив під час репетицій. Тобто я попросився, добре, репетіруй собі. Я ходив на репетиції, я писав зауваження його, ну, які він говорив. Репетирували інші артисти. Я був присутнім. Коли вже на сцену вийшли, я сидів в залі, я дивився, я слухав побажання, зауваження Данченка, а репетірував з Поліною Лазовою після вистави в Гримерці. І потім я підійшов до Сергія Володимировича, кажу, Сергій Володимирович, а можна я тут покажу, ну, свою роботу?
Він каже, яку сцену? Я кажу, всю першу дію. Він так здивувався. Ну, добре, я вийшов на сцену і показав всю першу дію з артистами. Мої колеги сиділи в залі, сміялися, навіть Данченко посміхався. Далі, здавалось би, так, мені зелена дорога, ні. Він знов тримав мене... Маринував, так би. Так, так. Але вже він запитав мене, а ти другу дію будеш показувати? Я кажу, тільки призначте день. Це вже було не на сцені, в аудиторії великій. Я показав через деякий час другу дію. Ось. І так, в результаті, я зіграв, залишився один на ролі. І 10 років, майже 10 років грав роль Галахвастова. На! Ой, яке на вас вбрання гарне, Свиридо Петровичу. Певно ж дороге. А, звісно, не копеєчне. Хмельсонецької моди, заграничного матеріалу і... Ще, можна сказати, перший магазин. От ви. Я? Ні, ні, от этот. Капітан дальнього плавання. От ви, наприклад, думаєте, що плаття – це лише би що, а по платью – тю-тю. Всякого зустрічаю. Абсолютно вірно. А по уму – му-му. Виряджаючи. Анатолій Гнатюк – актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Співак, телеведучий, народний артист України. За свою більш ніж 30-річну кар'єру зіграв понад 100 ролей у кіно і театрі. Театр і кіно – це дві таких основних іпостасі акторів. Де ти себе почуваєш більш вільно? Театрі. Театрі. Чому? Тому що тут є можливість розігнатися. Два, як мінімум, то й три місяці працюємо над виставою. Є період, коли ти сидиш за столом і просто читаєш свою роль, радишся з колегами, з режисером. Далі виходимо на сцену. Можеш себе перевірити. Свій образ, наскільки він лягає на тебе. Пошукати себе в пластиці, пошукати себе в інтонаціях, в тембрі. І за цей період ця роль, ця вистава, колеги стають для тебе рідним. І тому, коли відкривається завіса, ти не згадуєш слова, ти живеш цією ролью. Кіно ж, ну, ти приїжджаєш на знімальний майданчик, і в тебе немає цього розгону. І тому для мене театр рідніший, скажімо так. На твою думку, яким має бути справжній актор? Справжній актор – це космос. Це по-різному може бути. Це може бути людина, яка постійно в професії. Яка і вдень, і вночі думає про роль. Я, до речі, не на стороні таких акторів. Я все-таки вважаю, я за Моцарта, який все творив легко, на одному диханні. Ну, є зміст. От, а якщо ти твориш, а страждають навколишні люди, сім'я, бо ти твориш, і ти страждаєш, і ти не спиш там, і ти заздрісний, і ти злий, і так далі, то кому це потрібно? Треба бути добрим, позитивним, талановитим, і треба має все виходити. Уявіть, ми в Ріо-де-Жанейро. Величезний океанський лайнер!
У Анатолія Гнатюка дуже багата палітра. У нього широкий діапазон акторських можливостей. Від самих низів, де сум, трагізм, до самих висот, де радість і веселище. Тому в емоційному плані йому завжди є що запропонувати глядачу. І за це його люблять. Тебе не дратує, що тебе оцінюють все ж таки як комедіанта, а не як драматичного актора? Відповідь дуже проста. Ти граєш трагедію. Ти як актор мене розумієш. Що там в залі відбувається? Плачуть вони, співчувають чи сплять? Тишина. А комедія, вибач, друже, але має лунати сміх. Є сміх в залі? Значить, це пощастило. Нема – провал. Грати комедію престижно. Це для мене. Я знаю, що ти як актор досить часто використовуєш якусь таку імпровізацію, інтерактиву із глядачем. Граємо ми Шельменко-Денщик, і в мене сцена зі Шпаком. От раптом телефон дзвонить в глядному залі. Ну, я думаю, ну зараз пройде, відключать. Ні! Далі дзвонить і дзвонить. Я тоді роблю до Шпака одну хвилинку. Роблю вигляд, що зняв слухавку, що я слухаю і кажу «так, так, так». Отже так, я дозволяю Суворову переходити через Альпи. Ну, такі імпровізації. Або вистава «Кохання в стилі барокко». Забули винести на сцену величезне дзеркало. А це важливо по сюжету, тому що Бінюк підходив в своєму образі. От, до цього зеркала дивився на себе ніби, да? Казав, так, я грав, ну що робити, ну не винесли. І я, ну це секунда, згадую, що перед цим винесли тацю з бокалами. А таця залізна, вона ж може бути як дзеркало, тим більше в ті часи. І я біжу до столу, беру цю тацю, підношу до обличчя Бенюка, він дивиться так, як в дзеркало дивиться. Ось такі штуки. Я по молодості жадав, щоб були якісь такі накладки у виставі. І в мене був хороший такий азарт, як в бойового коня, щоб як я з цієї ситуації викручусь. Може, то яка помилка? Не знаю. А, невже Оляна? Не знаю, так вона сказала. Так вона ж освіту нині здобуває. О, Господи, в Європах. Ні, мій пане, напевне, все здобула вже вона. І весь добуток свій сюди привезла. Оскільки там важких всіляких скринях, якихось кошиків, валіз, куделок. Дивуюсь я, як здужали вести усе добро те. Трійпоконі. Та подай тобі заціпало вже з дурними балачками. То ж не диво, що сталося дорозі їм пригода. Тривали до свого маєтку путь, не думали до пана її завітати. Ах, оце навчили чемності її. Ні попередити, ні запитати, чи маю час, чи може тяжко хворим. Кажу ж, не знала, що до вас. Що до вас заверне, а тут ця буря, щось у них зламалось, стильняга чи віщем оточилась, чи з полудрабком сталося якесь лихо. То що вони приїхали на ось? Та ти! Така розкішна там карета. А який же у кареті полудрабок? Ти геть чорнороб став дурів! Ти зник! На драпа схожий, я й подумав, не може драп служити у графині. От і назвав його як полудрабком. Ви чули цього хама? От язик! З усіх біденних викрутиться вміло. Якби це нині не така біда, то сельбняком тебе я б дорвав би. Анатолій Гнатюк – це не просто хороший актор. Це актор з фірмовою відзнакою. У нього свій власний стиль, який люди завжди впізнають. Тому мені, як драматургу, завжди дуже вигідно залучати Анатолія Гнатюка, свого батька, до своїх вистав. Тому що люди просто не можуть стояти перед його магією акторською. У тебе траплялося, що ти забував текст? Так, да, траплялося.
знову ж таки, якщо це вистава не у віршах, то це для мене не проблема. Забув одне слово, я вставлю інше. Забув одне речення, я інше. Ось, або викрутився. Викрутився. Але коли в віршах, то це складніше. Я тобі інше скажу. З руками мені інколи сниться страшний сон. Я на сцені, повний зал людей, мої колеги, я граю роль. І я не просто забуваю слово, я білий листок, нічого не пам'ятаю. Це страшний сон. І ти не знаєш, що робити. Просипаєшся в холодному поту, знаєш, страшний сон. Ти можеш нам щонебудь по-акторськи почитати? Наш театр дуже багато їздить по військовим госпіталям. Тобто наша концертна бригада. Збираємо гроші і відсилаємо в АТО. Спеціально робимо вистави дитячі для дітей, біженців. Ми неодноразово були з концертами і в самому АТО, і з виставою не так давно. І я б тобі зараз хотів би, і для наших глядачів, прочитати той вірш, який мені зараз і всім нам дуже лягає на душу. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі переверті, приблуди і орди завойовників, заброд. Вони байструки катів осатаніли. Нехай не забувають виродку ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров бушує і гуде. Слава Україні! Більшість глядачів знають тебе як актора. Угу. Але є з них певний прошарок, які знають тебе ще як співака. До пісні тебе залучив твій старший брат Микола? До пісні мене долучили батько і мати. Тато, якого, на жаль, вже немає, був прекрасним музикантом. Сільським, трубачем, самоучкою, грав на весілях. От потім, коли він одружився з моєю мамою, мама трубу заховала у стріху, щоб він не поїхав на весілля, там молоді дівчата, ти розумієш. І так його кар'єра музиканта сільського обірвалася. Під стрігою. Під стрігою. Так, от під стрігою. Мама, дай Боже здоров'я, їй 89 років, прекрасно співає, знає дуже багато українських народних пісень, мене примушує співати українських народних пісень, говорячи, що там справжня мудрість, там справжня мелодія. І ось от від них це пішло. Далі в театральному інституті був у мене педагог по вокалу Олександр Іванович Михайлов. Він примусив мене повірити самого в себе. Він казав: «Толя, в тебе є матеріал, будемо працювати, ти на сцені ще будеш співати». Але потім сімейні турботи, театр, потім я за кордон поїхав. І так пісня якось не постукала до мене у двері. А от коли я повернувся із-за кордону, то мій брат Микола Гнатюк запропонував мені, каже: «Слухай, є хороша пісня, ой, смерек». Каже: «У нас мають гарно зливатися голоси. Давай попробуємо, давай заспіваємо вдвох». Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко, вийди мила до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко. Ой, смереко. Микола Гнатюк – відомий радянський і український естрадний співак, народний артист України, старший брат народного артиста України Анатолія Гнатюка. Твій старший брат Микола Гнатюк
ще з радянських часів став зіркою радянської естради. Тобі це в житті якось допомагало чи заважало? Ну, звичайно, допомагало. Бути братом суперзірки, що тут погано? І глядач мені не повірить, і ти мені не повіриш, якщо я скажу, що це там заважало. В побуті. В творчості теж не заважало, тому що ми абсолютно різні. Він співак чистої води. Я актор в театрі, а на сцені я співаючий актор. У мене зовсім інша ніша, скажімо так. Як у вас на сьогодні складаються стосунки з Миколою? Як у рідних братів? Дуже добре. Толю, розкажи про свою нинішню родину. Я, дружина Олена, син Богдан. Чим займаються твої близькі? Моя жінка Олена, вона театральний критик. Взагалі, в чому мені повезло в житті, це однозначно. Це те, що поруч зі мною така жінка. Моя дружина – це частина мене самого. Це частина мого організму, моїх думок. От ми сидимо, і я про щось думаю. І вона продовжує мою думку. Так, треба те-то зробити. Я кажу, я таке, що про це думав. І навпаки часто буває. Я не уявляю себе, якщо поруч не буде цієї жінки. Це життя, це повітря. Було б не пожити, було б не кохати, було б не казати навіки на все. Тепер вже запізно від чарів тікати, бо серце твоє вже спокою не знайде. Мій син – письменник і драматург. Тобто до театру він має пряме відношення. Скажи мені, будь ласка, свою стежину, оцю театральну, мистецьку, він обирав з твоєю допомогою? Коли він закінчував школу, я запропонував йому, бачачи, що у нього є задатки, поступати до театрального університету на акторський. Він навідріз відмовився, він сказав, що це не його. І він поступив у університет імені Тараса Шевченка на соціологію. Але пройшли роки, і все-таки повернувся до театру. Батько навчив мене в дуже багатьом речам, а саме головне – вірити у себе, працювати, мріяти і досягати своїх цілей. У чому для тебе полягає сенс життя? Зараз у мене сенс життя полягає в тому, щоб була здорова і щаслива моя родина. Можливо, це егоїстично, але якщо отак по щирості, зараз для нас, для всіх сенс життя, щоб на Україні був мир. У тебе є певне життєве гасло? Як там у Остапа Бендера? Завжди? У мене гасло не зупинятися. Ще в книзі великій написано, що дорогу осилить той, хто вийде в путь. Британська актриса і політик Гленда Джексон каже, театр – це все одно, що музей. Ми всі туди не ходимо, але приємно відчувати, що він є. Я бажаю вам відвідувати і музеї, і театри, і виставки, і взагалі підвищувати свій культурний рівень. Адже, як на мене, культурна нація – це завжди сильна країна. Ви дивились програму «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звірєв. Сьогодні моїм співрозмовником став відомий український актор, співак, телеведучий, народний артист України Анатолій Гнатюк. Дякую за участь у програмі. Щиро дякую. Побачимось.